вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. У Центральному районному суді міста Миколаєва перенесли підготовче судове засідання Олега Шевчука. До суду не з'явилися ні жоден з чотирьох потерпілих, ані захисник обвинуваченого. Детальніше про це – далі у випуску. Пограбування в центрі Миколаєва. У фермера з автівки викрали сумку з документами та грошима. Поки ми були в адміністрації, в течение часу розбили стекло і сумку відсюди витягнули. Нові технології заради спасіння життя. Миколаївські рятувальники стали переможцями конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів і робіт у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Его можно использовать не только для спасения на воде, а в накачанном состоянии оно очень успешно заменяет веревочную лестницу, шторм-трап. Его очень удобно подавать пострадавшим с борта судна, поскольку оно будет, не будет тонуть, а будет идти по воде. Понад 100 собак різних порід та віку. На стадіоні «Юність» відбулась 20-та ювілейна виставка чотирилапих «Янтарний Миколаїв». На них потрібно час тратити з удовольствием. Це настільки приємне времяпровождення, що це непередаваємо. Відсьогодні виконує обов'язки мера Миколаєва секретар міської ради Тетяна Козакова. Саме вона підписала рішення про дострокове припинення повноважень Олександра Сінкевича. Документ вже опублікували на офіційному сайті міськради. На ці події активно відреагувала громада. У неділю, попри прохолодну погоду та дощ, скликали народне віче. На народне віче зібралося близько 2000 городян. На площі Соборній відсторонений міський голова прокоментував ситуацію, яка склалась на 27-й позачерговій сесії міської ради. 42 особи, які сиділи в сесійній залі, проголосували на довіру міському голові. Що характерно, одноголосно. Знаєте, бо але це насправді на добре. Бо якщо б голосували одні так, а інші так, ми б не знали, хто зрадник, знаєте. А коли всі проголосували однаково, то зрозуміло, що всі вони однієї думки про мене і, саме головне, про вас. Між виступами спікерів городяни мали змогу підписати петицію стосовно розпуску міської ради та організації перевиборів. Я вважаю, що для Миколаєва це дуже важливі події. Я не за Сінкевича, не проти Сінкевича, я проти того, щоб повертатись в ті часи, коли як на партійних або комсомольських зборах всі під одну вказівку піднімали руки. Олександр Сінкевич заявив, що рішення міської ради оскаржить в суді і пов'язує такі події з заангажованістю депутатів. Під час виборів він набрав понад 80 тисяч голосів. Ну, ми його підтримуємо. Ну, що, він порубив якісь схеми. Його попытались снять. Мы поддерживаем. Это наш выбор. Главное, чтобы была у него поддержка в окружениях его, ну, как бы наше городское, которое действительно хочет что-то сделать для города приятное, полезное и существенное, а не так просто, что пришли, поговорили, собрались, приняли решение, только землю раздали и все. А остальные житейські проблеми особо рішати ніхто не хоче. Наступне народне віче має відбутися вже за тиждень, 15 жовтня, на тому ж місці, в той же час. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді міста Миколаєва перенесли підготовче судове засідання стосовно екс-керівника Миколаївського міського управління ОМВС України Миколаївської області Олега Шевчука. До суду у даній справі не з'явились ані жоден з чотирьох потерпілих, ані захисник обвинуваченого, який надіслав заяву з проханням відкласти засідання, оскільки він перебуває за межами України. Прокурор та обвинувачений не заперечували проти задоволення клопотання захисника. Головуючий суддя Світлана Гречана ухвалила відкладення підготовчого судового засідання на 30 жовтня. Нагадаємо, екс-керівника Миколаївського міського управління УМВС України в Миколаївській області Олега Шевчука обвинувачують у перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що супроводжувалося насильством або погрозою застосування насильства, та в незаконному перешкоджанні організації або проведенню зборів, мітингів, походів і демонстрацій під час подій восени 2013 року. Чоловік залишив свій автомобіль в центрі Миколаєва, а коли повернувся, не знайшов в ній сумку із документами та 150 тисяч гривень. Докладніше про подію – далі.
Фермер Анатолій Коваль приїхав у справах до Миколаївської облдержадміністрації. Автомобіль залишив припаркованим на вулиці Шнеєрсона. Повернувшись, господар виявив зникнення із салону сумки з документами та грошима. Поки ми були в адміністрації, в течение часу розбили стекло і сумку відсюди витягнули. Серед коштів, які забрали крадії, були і гроші пайовиків. Там було, вважайте, ми на пайщиків взяли 150 тисяч гривень, тому що пай у нас сьогодні 3 тисячі гривень за гектар. І плюс у нас там знаходились долари, ми збиралися, дочка вчиться, ми збиралися їй перевести гроші. На місце події одразу викликали поліцію. Дійсно, сьогодні поступило повідомлення від місцевого мешканця, який повідомив, що під час того, як він залишив свій автомобіль, десь годину до нього не повертався, було розбито скло та з автомобілю було викрадено грошові кошти. Та сума грошей наразі проводяться слідчо-оперативні дії. Правоохоронцями встановлюються обставини події, яку вже внесено до журналу єдиного обліку. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Одещині стартував міжнародний інвестиційний форум. До заходу долучилась і миколаївська делегація, презентувавши останні досягнення та плани на майбутнє. Миколаївці звітують, за півроку вдалося майже вдвічі збільшити кількість інвестицій до державного та місцевого бюджетів. Загалом у розвиток підприємств області було вкладено понад 4 мільярди гривень. Наразі Миколаївщина не лише презентує свою відкритість до інвестицій, а й розробляє власні проекти. Мав нагоду сьогодні спілкуватися на інвестиційному форумі в Одесі, побачив змістовну структуру докладу, побачив багато інвесторів, побачив багато послів, банкірів. Тому запросив всіх 12 жовтня долучитися до економічного форуму, який пройде в місті Миколаєві. Це величезний такий форум, на якому буде багато гостей. Учасники форуму зацікавились інвестиційними проектами Миколаївщини та готові до активної співпраці. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Президент Петро Порошенко в присутності прем'єр-міністра Володимира Гройсмана та глави адміністрації президента України Ігоря Райніна підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій. Глава держави подякував уряду та парламенту за спільні зусилля, які дозволили ухвалити цей важливий документ. Хочу привітати всіх пенсіонерів. Бо відновлюється справедливість, причому наголошую, що законопроект передбачає не лише зараз підвищення, бо завжди пенсіонерам намагалися підвищити заробітну платню перед виборами. Ми це робимо зараз, і осучаснення пенсій закладено як ефективно працюючий механізм на постійній основі. Президент наголосив, що це є рішучим кроком для встановлення і відновлення справедливості по відношенню до пенсіонерів та додав. Я хочу привітати всіх українців, бо коли-небудь ми всі будемо пенсіонерами. І дуже важливо, що справедливість цією пенсійною реформою встановлена. Цього чекала Україна 26 років, велика кількість урядів, скликань Верховної Ради, президентів. Навіть підійти боялися до цієї проблеми. І нам це вдалося. Ми маємо, я думаю, що дуже важливий момент, чи не вперше за всю історію незалежності нашої країни побудувати справедливу пенсійну систему. І насправді люди живуть сьогодні дуже в важких умовах, особливо пенсіонери. І наше завдання це зробити для того, щоб вони вже в цьому місці почали отримати вищі пенсії. За словами президента, нині важливо зробити все можливе, щоб українські пенсіонери якнайшвидше отримали перерахунок пенсій. Скільки нам слікало, що ми не зможемо провести пенсійну реформу без підвищення пенсійного віку. Ми спільно знайшли оптимальні механізми, які, до речі, я хотів би окремо це підкреслити, були аргументація наша була настільки переконлива, що була схвалена і міжнародним співтовариством. Тож, в цьому місяці пенсіонери мають відчути реалізацію початку пенсійної реформи, зазначив глава держави. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Я впевнений в тому, що... Бойові стрільби оперативно-тактичного групування «Маріуполь». Артилеристи відпрацювали навички вогневого ураження морських цілей противника.
За легендою навчань, батальйон морської піхоти противника мав зробити висадку на нашому узбережжі. Проте ворога заздалегідь помітила берегова охорона. Вчасно були підтягнуті артилерійські підрозділи, які здійснили вогневе ураження висадочних засобів противника. Такі навчання намагаємося проводити якомога частіше, не менше, ніж 2 рази на місяць. Вони дають змогу як військовослужбовцям, так і їх командирам підтримувати рівень своєї навченості та вдосконалювати його. Підрозділи оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь» мають на озброєнні нарізну та реактивну артилерію. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минулого доба у районі проведення АТО завершила збільшенням кількості обстрілів позицій української армії з боку бойовиків. Здебільшого ворог використовував гранатомети і стрілецьку зброю. Внаслідок обстрілу втрат серед наших військових немає. Про це повідомляє у прес-центрі штабу АТО. Так увечері на Донецькому напрямку з різних видів гранатометів і великокаліберних кулеметів російські найманці били по наших позиціях біля Авдіївки, Пісків, Майорська, Луганського, шахти Бутівка. Українські військові вогнем у відповідь жорстко придушували активність противника. На Луганському напрямку російсько-окупаційні угруповання 4 рази і упродовж декількох годин відкривали вогонь з мінометів калібру 120 та 82 міліметри, різних видів гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї по захисниках Кримського. Також двічі під гранатометний вогонь противника потрапили наші укріплення неподалік 3 ізбинки і 1 раз у районі Новоолександрівки і Попасної. На Приморському напрямку інтенсивність обстрілів увечері дещо знизилася. Проте близько 20-ї години бойовики застосували автоматичний гранатомет на підступах до Мар'янки. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 26 разів порушили перемир'я. Українські військові 19 разів вогнем у відповідь примушували противника дотримуватися режиму тиші. Тим часом на Приморському напрямку ситуація залишається напруженою. Під ворожим прицілом перебуває кожен передовий опорний пункт. Втім, левова частка обстрілів перепадає на позиції одного з батальйонів окремої мотопіхотної бригади, військовослужбовці якої тримають оборону поблизу Водяного та Талаківки. Перемир'я немає. Як вдень, так і вночі ворог накриває наші позиції не лише зі стрілецької зброї, а й з мінометів та гранатометів. Так вийшло, що товариша нашого побратима поранили. Слава Богу, що касательно, але неприємно. В 3 години ввечері. Війшло в округ цієї позиції, а там, де він пригнувся, якраз там так по ногах пройшлося. Ми його зразу затягнули внутрі. Бінти положили, жгут, все зразу. Медики наші, звісно, красавці, в течені там 10 хвилин приїхали. Під час проведення евакуації пораненого військового машиною до передової позиції під'їхати не вдалося, оскільки вогонь противника не дозволяє це зробити. Пораненого виносили на ношах і вже у безпечному місці перевіряли надану первинну медичну допомогу. Та за необхідності накладали бантаж та перебинтовували рани. Коли я забіг в бліндаж, я побачив, що було поранення нижніх кінцівок, критична кровотеча була вже зупинена. Після чого ми його почали евакуювати. Коли ми вже виїхали з червоної зони з-під обстрілу, ми зупинилися в селі, більш детально його я оглянув, була надана більш долікарська допомога. Зараз стан здоров'я пораненого військовослужбовця стабільний. Бійцю були проведені первинні хірургічні обробки ран, видалені деякі металеві осколки, на оброблені рани накладені асептичні пов'язки. В подальшому поранений військовий був евакуйований до медичного закладу вищого рівня. Діагноз у хворого – мінно-вибухова травма, вогнепально-осколкове сліпе поранення лівої гомілки. Також після огляду лор-спеціалістом виставлений діагноз акубаротравматичне ушкодження обох очей. Поранений сержант Олексій зауважив, що відлежуватися довго не збирається. Був на наблюдательному пункті, якраз тільки виліз до смотрового вікна і ззаді 2-4 взриви. АГС. Далі я спустився вниз в окоп, що по окопу і було ще пару взривів. Все. Приїхали 2 медика через поле, перенесли, на руках виносили. Ситуація в зоні АТО на Приморському напрямку залишається напруженою. На
Нові технології заради спасіння життя. Миколаївські рятувальники стали переможцями конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів і робіт у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Своїм пристроєм користуються вже не один рік. Докладніше про це розповість Ганна Бадіна. Рятувальні драбини у співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій бувають різні. Ідея про створення саме цієї виникла 4 роки тому в одного із рятувальників – Ігоря Романова. Після колективних обговорень деталей збору з'явилася 12-кілограмова надувна драбина із пожежного шлангу та дерев'яних східців довжиною 10 метрів. И создали вот такое устройство, которое, в принципе, как потом в будущем оказалось, многофункциональное. То есть его можно использовать не только для спасения на воде, а в накачанном состоянии оно очень успешно заменяет веревочную лестницу, шторм-трап. Его очень удобно подавать пострадавшим с борта судна, поскольку оно будет, не будет тонуть, а будет идти по воде. Окрім водних перешкод, дивопристрій допомагає рятувальникам успішно виконувати завдання на висоті або ж у багнюці, на снігу чи на льоді. Навіть у зерносховищах. Повітря, закачане до шлангу, робить східці більш стійкими до різного типу поверхні. Це устройство іспитується. Іспитується воно стандартним способом, тобто дається нагрузка определенна. І, в принципі, нагрузку воно це витримує, ніяких питань. Тобто спасатель може спокійно з пострадавшим спускатися, підійматися туди, куди йому потрібно. Презентували свою розробку миколаївські рятувальники на початку жовтня в Українському науково-дослідному інституті цивільного захисту. Там відбувся другий фінальний етап 4-го щорічного конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів і робіт у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Роботу оцінили. Вона стала переможцем у номінації «Нові технології». До речі, це не перша розробка наших рятувальників. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Дефіле, квіткові образи та творчі здібності 15 дівчат. Обласний дитячий конкурс «Квітка прибужжя-2017» відбувся в Миколаївському міському палаці культури «Молодіжний». Конкурс відбувається щодва роки, починаючи з 2001-го, і містить два етапи. Перший – районні відбіркові тури, другий – заключний – вже традиційно в міському палаці культури «Молодіжний». 15 дівчат від 9 до 12 років з усіх районів Миколаївщини продемонстрували глядачам свої таланти. Кожна дівчинка, скажімо, вона мріє про те, щоб бути моделлю, да? Бути самою успішною, бути самою талановитою. І саме цей конкурс дає такий шанс розкритися дитині, показати себе і в вокалі, і в танцях, і в дефілі, і в костюмах. І сьогодні ви побачите, наскільки вони найчарівніші, які у них костюми шикарніші. І кожна квітка, вона окремо сьогодні представлена. Конкурсанток оцінювало фахове журі. Це й заслужені артисти України і представники університетів культури та мистецтв. Тож, за якими критеріями вони обиратимуть переможницю, нам розповіли до початку заходу. Хто із них буде краще, хто хуже, вони прекрасні тим, що вони маленькі дівчатки. Вони естественні, вони не спорчені тими всіми проблемами і життю. От тому вони побідять всі. Але мені хотілося б, щоб вони були естественними. Не перекрашенными, не перенаряженными, а просто такими непосредственными, какие они есть на самом деле. Все остальное они еще, думаю, в этой жизни успеют приобрести. Сам конкурс поділили на два етапи. Перший – це дефіле привітання. Тобто кожна дівчинка у формі дефіле презентує образ квітки, яку обрала. А також знайомиться з глядачами, розповідаючи про себе, свою родину, рідне місто чи село. Софія Гузіль приїхала з села Веселинового. Дівчина впевнена у своїй перемозі. Я буду представляти свою квітку – соняшник. Вона стала одним із символів України. Я люблю соняшник. Я буду співати пісню про соняшник. Вона зі мною асоціюється, тому що я люблю сонце, і там багато чого яскравого. У мене такі відчуття. Другий етап – це творчий конкурс «Талант». Тут не було рівних Тетяні Остапенко з Первомайська. Дівчинка понад 3 роки займається театральним мистецтвом, тож і сьогодні підготувала вірш. Я не хочу, щоб з мене здирали кожу. Я не хочу, чтобы меня красили или сушили. Нет, я этого не хочу.
Не потому, что я лучше других деревьев, нет. А просто я другое дерево. Другое. Я такое дерево. Называется стихотворение. Не знаю, кто написал. Мне очень нравится это стихотворение. Это мое самое любимое. Я хочу просто... Вот, например, меня заставляют был тем-то, тем-то, а я не хочу этого, я хочу быть другим. Я не такая, как все. Кожна з конкурсанток приїхала з групою підтримки. Батьки, родичі та друзі. Всі вони сьогодні вболівали за своїх маленьких красунь. Це є теж, теж один з творчих конкурсів, з прекрасних конкурсів. Ми в ньому приймаємо участь другий раз. Той раз ми отримали найчарівнішу, не пам'ятаю, взагалі квітку. Ну, цей раз взагалі ми почули, що цей конкурс, на жаль, не відбувається на раз на два роки. І, звичайно, якщо є така можливість, ми з великим задоволенням приїжджаємо і приймаємо участь, і розкриваємо дитину, і показуємо свій талант. Дитина повинна кожен день займатися творчістю, кожен день себе розвивати і так далі. Настанова, в першу чергу, мабуть, за всі роки, скільки ми цим всім займаємося, і настанова одна – отримати задоволення. А організатори запевнили, жодна з учасниць не залишиться без подарунку. Дівчата отримають дипломи, а також пам'ятні призи та солодощі. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На стадіоні «Юність» відбулась 20-та ювілейна виставка собак «Янтарний Миколаїв». На змагання чотирилапих побували і наші журналісти. Виставка «Янтарний Миколаїв» відбувається щороку восени. Цього разу в ній беруть участь понад 100 собак різноманітних порід та віку. Господарі та їх чотирилапі друзі змагаються за класами. Є класи бебіків, самих маленьких, це з 3 до 6 місяців. Потім у нас щенки, це з 6 до 9 місяців, юніори з 10 місяців, вірніше, до 18 місяців. І там потім відкритий, робочий, клас чемпіонів. Денис разом зі своїм псом Гізуром вперше беруть участь у подібній виставці. Заради цього приїхали з Херсону. Собака породи середньоазіатська, вівчарка ще цуценя. Гізуру 9 місяців. Сам господар зізнається, працювати ще є над чим. Втім, і похизуватися вже можна. Більш воспитані інші собаки, треба працювати ще з нею. Буду займатися, буду уділяти більше часу, але все одно показати собаку є кому, тому що такої окраси, такого тілосложення, якби молодий щенок, йому 9 місяців. Тому будемо ще все у нас впереді, будемо займатися, тренуватися, добиватися результатів. Також на виставці ми познайомилися з Наталією та її двома шарпеями – неодноразовими чемпіонами України. Господарка тварин ділиться, незважаючи на те, що на догляд за друзями нашими меншими потрібно багато сил та часу, свого життя без Моті та Хеппі не уявляє. Я не представляю свою життя без собак, в принципі. Да, многі говорять, зачем визовуєш, ну, зачем собаку, якщо на неї уходить так багато часу. Не знаю, иначе жить невозможно, это же собаки. Вот. Время, на них нужно время тратить с удовольствием, это настолько приятное времяпровождение, что это непередаваемо. Переможці отримали медалі, грамоти та їстівні подарунки. Але у виставці перемога не головне. Адже собаки – тварини соціальні. Для психічного здоров'я їм необхідно спілкуватися з людьми та іншими чотирилапими. Тож ті, хто не посіли призові місця, все одно провели час з користю. Наталія Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!